на самом деле. Потому что Краматорск – это сегодня центр, где люди испытали все тяготы и трудности, и их ничем не испугаешь. А отсюда создавать очаг направления, которое будет спасать Украину, это действительно очень важный момент. И важный момент, не просто полиция 911, правовой захист и свободы Украины, правильно? Да, да. Організація, яка створена, вона є прикладом для всієї України, а можливо для всього світу. Тому що так безпосередньо, так відверто, так по-волонтерськи віддавати себе, як Ігор Михайлович говорив правильно, є ідея, от остання стаття, вона пронизала все, що є ідея, що ми тут працюємо не за гроші, да. Не за те, щоб нам ордена, медалі вішали, а ідея. І як висновив цю ідею, що вам можна відверто говорити, честь маєте. Честь маєте. Спасибо. Дякую. І, да, в мене є, Ігор Васильович, повноваження від грандові номінації «Союз» вручити вам сьогодні. Це зірка, якою нагороджений Білл Клінтон, це в інтернеті є, Монсера Кабальє, лідер групи «Модер Токін», академік Патон наш рідний, Богдан Ступка покойний, він нагороджений. Перша космонавт, яка була в Союзі, Терешкова Валентина. Зірка придумана разом із покойним на сьогодні космонавтом Каденюком, який недавно помер. І вона має дуже сильну енергетику. Це 12 променева зірка Креду. Її зображення є в Єрусалимі. І ось її вигляд. Енергетика цієї зірки, вона, звичайно, дасть можливість робити, творити справи і ще більш наполегливо, і більш досконало, тому що енергетика, вона, звичайно, вона концентрує і Бефіліємовську зірку, і всередині в неї є сузір'я, якраз це те, що із Каденюком не придумали. Грандові номінації. Я вас щиро вітаю. Спасибо. Я Василій Шановний, це посвідчення. Спасибо большое. Спасибо. Це зірка. І... Ранди рейтинги номінації, рішення 16 квітня 2018 року за захист конституційних прав і свобод народу України нагородити Микуля Юрія Васильовича 12 променеву зірку Креда. Дякую. І зараз я буду показувати в інтернеті всі засобам масової інформації. Це не все. Шановний Ігор Васильович, в 2015 році так сталося, що в мене була важлива подія, ну, скажімо, доручення виконати цю подію важливу. Я патріарху Філарету вручав, вручав диплом почесного доктора Хоноріс. Хоноріс, ну це в Вікіпедії написано, почесний в галузі релігіознавства. Ось людина Карлос Сантос Сальвадор Браво, який очолює, є ректором університету генералісимус Себастьян де Міранда. І я від нього маю повноваження, Ігор Васильович, вручити вам сьогодні підтверджуючи сертифікатом підтверджуючим диплом почесного доктора в галузі права